Ранок п'ятниці почався на Закарпатті потужними зливами. За кілька годин негода вже наробила чимало лиха. Вітер ламав гілки та гнув дерева, залишив по собі слід буревій практично в кожному районі області. Гроза та шквальний вітер сьогодні вранці наробила чимало бідини в одному районі нашого краю – у Виноградові. Вітер зніс аварійне дерево прямо на дах автомобіля марки «Мерседес Віто». На цей момент наслідки вже практично ліквідували. На місці події машини вже немає, а дерево також прибрали. У інтернет-мережі активісти виставляють фото зламаних дерев, затоплених вулиць. І знову на світлинах славнозвісний переїзд на вулиці Анкудінова у воді. Потужна злива завдала жителям обласного центру чимало клопоту. Ужгородці бідкаються. Така ситуація повторюється щоразу після сильних опадів. Вода стоїть у дворах та тече дорогами. Зараз не віриться, що тут під шаром води проїжджа частина. Та насправді це не річка, це дорога на вулиці Панкевича після дощу. Ні проїхати, ні пройти. Та біда не тільки в тому, що залило дорогу та тротуар. Плавають і дворові угіддя. А тепер маю зайти до хижі, отак же по забору. Все, повно, до колін вода. Дивіться. І так кожен день. І так після кожного дощу. І от таким шляхом щоразу навіть після незначного дощу доводиться добиратися до своєї хати пані Марії. Жінка проживає в Ужгороді на вулиці Панькевича вже майже 30 років. Каже, всі ці роки до водоканалу, чиновників, як на роботу. Меблі плавали, кухня плавала, все плавало. Ми обращалися до мерії, ніякого не було, ні від них ні підтримка, ні матеріальної допомоги, нічого. Вони мені говорять, наприклад, Карташов мені каже, що із-за того, що в нас низький фундамент на будинку. Все. У воді весь двір, квіти, а під час дощу вода і в хаті, у якій без того сирі стіни. Пані Марія каже, боїться, що в якийсь момент хата просто впаде. І така ситуація не тільки у цієї жінки. 90-річна бабуся, що живе по сусідству, з хати взагалі вийти не може. Та що там з хати? Встати з ліжка, адже навіть в кімнатах вода по кісточки. Син бабусі, пан Петро, знервовано дзвонить у водоканал і до депутата округу. Раді Богу, треба щось робити, думати, ні? Каже, за роки вже й не сподівається на допомогу, однак хто його знає? Журналістам чоловік розповідає, в чому проблема. Мали міняти каналізації повністю до Доманинського моста, труби щезли, поміняли до електростанції, зробили центральний прийомник. Все, труби щезли, обіцяють, вже скільки років обіцяють каналізацію зробити. Тут ще за царя гороха труби стоять, керамічні труби 350-ки стоять. Десь так. Домов не строїли п'ятиэтажок, я говорю, це чортову душу. І коло внутрішніх войск дома настроїли тут і включили все в одну систему, каналізаційну систему. Є і такі жителі району, що від такої стихії тільки тішаться. Аліса, вийди сюди. Вийди! Аліса, сюди вийде. Але лабрадор Аліса єдина, кому до вподоби місцева лагуна. Тож вже з наступного тижня жителі планують звертатися колективно, як до водоканалу, так і в мерію. Тим часом у Мукачеві стихія завдала не менше клопоту. Сильний поривчатий вітер та проливні дощі тривали протягом декількох годин. Негода наробила чимало біди по всьому місту. На вулиці Ярослава Мудрого зливова каналізація не могла впоратись з великим об'ємом води, тому на проїжджій частині утворилися величезні калюжі. На вулиці Шевченка ситуація не краща. Вода стоїть, тому машини з низькою посадкою ризикують побачити воду у салонах своїх автівок. На перехресті вулиць Графа Шенборна, Ілони Зріні, Бергівської та автомобілістів ситуація аналогічна. Проїхати автівкам тут було вкрай складно. Про рівень води у калюжах свідчать затоплені стовпи рекламних щитів. На вулиці митрополита Володимира негода також завдала шкоди. Через велику зливу стічні отвори не могли функціонувати на повну силу. Нікуди стікати воді на так званій бетонці у мікрорайоні Росвигово, адже каналізація виявилася не готовою до такої зливи. У
парку імені Кузьми Скрябіна також величезні калюжі, а в районі Пентагону через буревій на автомобіль Volkswagen пало дерево. Значних пошкоджень автівка не зазнала, оскільки під час падіння дерево гілям зачепило лінію електропередач. Щоб дістати машину, треба було знайти її власника, саме з цим і виникли проблеми. До слова, в цьому мікрорайоні чимало аварійних дерев. Жителі власними силами намагаються огородити небезпечні місця, вішають таблички із застереженням. Про те, як ліквідовують зараз наслідки негоди у місті, чому з Львові каналізації не впорались великою кількістю води, та про аварійні дерева у Мукачеві, що падають під час негоди, спитали в управлінні міського господарства. Далі пряма мова. Задувало різні сокісті. Звичайно, вони були і не в змозі все пропустити. Першого було проведено очистку забитих через негоду ливневих каналізацій. Далі в нас були проблеми з тим, що на території садочка номер 16 було упала туя, і ми, бригада поїхала, зрізали і вивезли всі. Також на території школи номер 4 забрали повалені дерева. На площі Кирила і Мефодія встановили прапор, який теж був відірваний цим вітром. Вже ми вирізали 294 дерев. Уже в нас є акти на вирубку дерев. Це ті акти, де комісійно були по заявкам громадян наших, по заявкам соціальної сфери. По всіх наших жителів, хто заявляв, що там проблемні є дерева, ми приходили, робили комісії, і є біля 150 заявок на вирубку цих дерев взагалі. Наймовірніше, через негоду у центральній частині Мукачева на перехресті вулиць Духновича та Миру з фасаду будинку обвалилася штукатурка. Повз будівлю щодня проходять сотні людей, на голову яких могли впасти частини фасаду. Аби уникнути трагічних наслідків, жителі будинку викликали рятувальників та поліцейських. Поліція обгородила небезпечне місце стрічкою, а рятувальники оббивали зі стін штукатурку. А от найбільше постраждали від негоди власники цих автівок. Як повідомляє сайт «Панорама Мукачева», через ранковий буревій на стоянці на вулиці Валенберга позаду міської ратуші стіна розтрощила 5 автомобілів – «Шевроле Авео», «Мазда 6», «Хюндай» та «Фольксваген Пасат». Відповідні фото опубліковані на сайті онлайн-видання. Наразі тривають роботи з ліквідації нанесеної негодою шкоди. Варто сподіватися, що до таких непередбачуваних ситуацій наступна негода не призведе.